вже 20, а автобус їде 23-22. Так що мені треба бігом добігти, щоб потім не сильно аж так захекатися. Сьогодні переможець отримає свій приз, але хто переможе, я ще досі не знаю. Я буду знати аж в школі перед першим уроком. Надя переможець. Назара офігеє. Треба сюди її досховати. І потім ще підтвердження виставлю, що це воно. А то мені ще не повірить. Я не знаю. Ну, Віка, правда, це був номер один. Номер один Гануся, я потім скину скрин переписки. Маріана, а хто ти сьогодні є? Вона в наушниках. Маріана, хто ти сьогодні є? Жаба. Замітьте, вона сама сказала. Вона просто вся зелена. А ось чоботи, штани. І третє, думаю, що штани чорні. Чи ти будеш в школі сидіти? Мені тебе не вистачає. Ти мусиш бути зі мною. Ой, я чуть не впала. Я не варю. Прокоментуйте сьогоднішній день одним словом. Лох. Об'явся, блок фіво дерево місто. Да, Маріана це просто геній. Геній рекомендую. Геній. А реально все зелено. Реально. І штани, і червики. Це червики, штани. Жаба в правильному вигляді. Правда, Маріана?